Ворог усю ніч обстрілював нашу область. Снаряди летіли у три райони – Синельниківський, Нікопольський та Криворізький. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Противник бив з градів, ураганів, торнадо-С та важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. У Великій Костромці ворог поцілив у шкільну спортивну залу. Станом на ранок у Криворізькому районі без світла залишалися більше 4 тисяч родин. У Червоногорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами знищено 2 приватні будинки, понівечені до 10 помешкань та 7 господарчих споруд. Самого ранку росіяни знову завдали ракетних ударів по Україні. На Дніпропетровщині окупанти влучили по енергетичній інфраструктурі у Павлоградському та Кам'янському районах. Є серйозні руйнування. Багато населених пунктів залишилися без світла. Тому в області запроваджується режим тотальної електроекономії. Як саме буде це відбуватися, поки що не повідомляють.